Порівняв ЄС із СРСР. Про це у річницю антирадянського повстання бовкнув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Мовляв, Брюссель нав'язує його країні модель ліберальної демократії, яка не притаманна угорцям. Сьогодні з'являються речі, які нагадують нам про радянські часи. Так буває, що історія повторюється. На щастя, те, що колись було трагедією, зараз у кращому разі комедія. Брюссель – це не Москва. Він теж хоче правити бал. Але ми танцюємо, як хочемо. А якщо не хочемо, то й не танцюємо. Однак на таку заяву угорці відреагували мітингом, засудили прем'єра. Адже переконані, країна, що була в авангарді змін у Східній Європі за радянських часів, перетворилася на союзника терористичної Росії. У Будапешті тисячі людей вийшли на протест проти зближення з країною-терористкою. Схоже, влада хоче пришвидшити процес виходу нашої країни з ЄС. Я не знаю, що буде далі. На протесті одна угорка навіть заговорила про зміну влади, аби запобігти союзу із Росією. Я просто хочу, щоб нас було в п'ятеро більше для того, щоб Віктор Орбан втратив силу. На мою думку, для цього мільйон людей має вийти на вулиці. Я не бачу жодної надії. На гучну заяву відреагував і верховний представник Євросоюзу Жозеп Борель. Угорщина знає про радянську окупацію. Я пам'ятаю Будапешт 1956 року з російськими танками на вулицях. Я не бачу жодної схожості між радянською окупацією Будапешта і тим, що відбувається в Берлемонті. Там немає жодного танка. У будь-якому разі ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом ЄС. Це вільний вибір. Дарія Курнос, новини, 33 канал.